Президент дуже погано поінформований. У нього на столі те, що він зараз проговорює, він говорить про те, що йому дали на стіл статистикою. Президенту зараз перехворіє, дай Боже йому здоров'я, у нього буде певний час імунітет, хоча б 3 місяці, ну тому що лікарі зараз не певні, там 3 місяці чи скільки імунітет тримається. Хай поїде і подивиться всією Україною, що відбувається. Його дезінформують, тому що немає в реальності тих речей, про які говорить пан міністр. А дивіться, тільки хочу одне уточнююче запитання. Як ви думаєте, оця його передвиборча, як правильно сказати, пам'ятаєте, президент їздив перед місцевими виборами, коли тільки в нас ще не було навіть першого туру, в регіони і працював VIP-агітатором за «Слуг народу». Він тоді міг зробити зовсім інше коло і поїхати лікарнями, зрештою. Тоді він же був здоровим. Чому цього було не зроблено? Тому що тоді було невигідно, я так розумію. А зараз... Це запитання до президента. Да, це запитання до президента. Пане Ярославе, як ви оцінюєте усі сьогоднішні заяви нашої влади, безпосередньо президента, міністра охорони здоров'я, яким чином усе, можливо, ви на власному прикладі бачите, як усе відбувається? Тому що, наприклад, те, що я в Фейсбук читаю, і інформацію про від лікарів безпосередньо, і від пацієнтів, які кажуть, що те, про що говорять, ми б хотіли, щоб воно було і якомога швидше. Але зараз ми, на жаль, не маємо навіть половини з того, про що кажуть. Ми ділимо один з одним кисень по 15 хвилин. Ми цю історію вже розповідали багато разів, зрештою, і її прокоментував міністр охорони Степанов. Знову ж таки, дуже багато до нього запитань з приводу костюмів, про які він... і, до речі, до президента протести 10 мільйонів. Будь ласка. Я почну з того, що трошки не згоден з колегою. Я не бажаю Зеленському здоров'я. Я бажаю Зеленському лежати не в феофані, там в вакуумі, в своєму такому теплій ванні. Я хочу, щоб він ліг, наприклад, у Житомирську лікарню, де не так давно померла від ковіду вчителька, яка просила там добу чи 2 доби просила кисень. От цього я бажаю Зеленському. А з усім іншим, дії влади і сьогоднішнього цю зевладу я характеризую 3 словами. Це вакуум, недолугість і корупція. Буквально сьогодні зранку я опублікував чергове розслідування на своєму ютуб-каналі про розкрадання 58 мільйонів гривень на 21 КТ, яке замовляє МОЗ Степанов. Тобто є офіційний дистриб'ютор, який представляє компанію «Філіпс». Одна з найкращих компаній, які робить ці КТ. І на 21 КТ цю компанію взагалі вибивають дистриб'ютора, представника «Філіпс» в Україні, і вставляють фірми-прокладки з уставними фондами по, від 1000 гривень там, до 10 в середньому, тобто фікції. Підписують ці тендера чітко під одну компанію. Це взагалі відбувається треш. Просто розкрадання. От і все. Не МОЗ, не Зеленський, ніхто взагалі про людей не дбає. Всім цікавить одне – вкрасти якомога більше грошей.